дедалі більше ставку ворог робить на те, щоб бити в спину, підривати зсередини, дестабілізувати ситуацію в країні. І я неодноразово про це вже розповідав, що в Москві не шкодують сил. Та й грошей у них кури не клюють. І прізвище тут ні до чого. Знаєте, я думав, що мене важко чимось здивувати. Але те, що вчора побачила і почула вся країна, приголомшило і шокувало всіх. Звичайно, я дякую Службі безпеки України, Генеральній прокуратурі за професійну роботу із захисту національних інтересів та державності. Але що радує, так це те, що український народ ще до наших силовиків профінансовану з Москви гоп-компанію розкусив ще раніше. І тому проігнорував той табір під Верховною Радою, і президент, і уряд, звичайно ж, поважають право людей на мирний протест. Це надзвичайно важливо, щоб це право людей було захищено. І ми демонстрували протягом останніх тижнів, хоча організатори насправді жадали крові, всілякою силою провокували силовиків. І дуже важливо, що вони не піддалися на провокації. А терплячість наших правоохоронних органів, вони як випливає з перехоплених розмов з Москвою, навіть до тієї Москви скаржилися. Друзі, армія не для того тримає фронт, щоб ворог орудував в глибокому тилу. І ми даємо подібним справам відсіч. І я відчуваю в цьому підтримку суспільства і дякую за цю підтримку.